like Russian? Я був присутній кожен день, коли ми працювали на місці масового поховання. І ті відчуття, ну, вони нікуди не дінуться до кінця мого життя і до кінця життя слідчих і криміналістів, які працюють над цими справами. Але хочу сказати, що ми на своєму місці, ми впораємося з тими викликами, які є зараз для нас. Через мій мобільний телефон проходить інформація про всі жертви, і кожна з них – це трагедія для сім'ї. Особливо, якщо це стосується дітей. Важко порівнювати, для нас кожен такий злочин – це є трагедія. Ну, як я вже сказав, особливо важко дивитися на дітей, які гинуть через росіян, через російських військових, на тіло 8-літнього хлопчика, якого дістали з-під завалів з селища Гроза. А ще важко із усієї люті слухати слова представників Російської Федерації, які заявляють, що вони нанесли якийсь там удар свій по правильному об'єкту, де, як вони виразилися, знаходилися військові. Я публічно даю інформацію через Фейсбук про нашу роботу, і мені хочеться відповісти жінці, яка коментує, а хто відповість за вбитого мого єдиного сина на новій пошті.